Знову дощ і знову надзвичайна ситуація. Затоплені під'їзди, річки на дорогах та повалені дерева. Злива тривала із вечора 13 липня до ранку 14-го. За інформацією міськради, до КП «Зеленбуд» надійшло 12 заявок про зламані дерева. Одне із них впало на дорогу у середмісті, перекривши рух вулицею Ярослава Мудрого. Як зазвичай, не витримали стихії міські ливнівки. Люди поширювали соцмережами відео із затопленими вулицями та автівками, що просто плавали дорогою. Клас. Так, глянь, дорога, тротуар вообще на одному уровне. Не встояли перед негодою деякі будинки. Ось так рятувалися мешканці багатоповерхівки на проспекті Калнишевського. Вночі їм довелося вичерпувати воду із під'їзду. Вода стікала всіма поверхами, затопило і ліфт. Як кажуть місцеві, затікало й у квартири. Причина потопу – забита будинкова стічна система. Зараз у під'їзді майже сухо, а труби прочистили сантехніки. З 10 до 11, навіть до початку 12-го точно ми черпали воду, хто вениками, хто тряпками, хто відра підставляв, потім це все із відер виливав.